Втеча трьох братів із города Азова, З турецької неволі. Ой, у святую неділеньку, рано пораненьку, не синії тумани вставали. Небуйнії вітри повівали, не чорної хмари наступали, не дрібнії дощі накрапали, Когда три брати, із города Азова з турецької бусурменської великої неволі утікали. Два ли брати кінних, а найменший піший піхотинець. За кінними братами уганяє, за стремена хапає, по білому камінню, по сирому корінню свої козацькі молодецькі ноги собиває, кров'ю сліди заливає, піском рани засипає, Между коні убігає, за стремена. Хватає добратів, словами рече, промовляє. Братія, мої рідненькі, як соколи ясненькі, станьте, ви, братія, підождіте, свої козацькі молодецькі коні припініте і мене пішого піхотинця между себе возьміте, хоч мало немного версту місця. Підвезіте у християнські городи. Підвезіте. Ані, ви мені, браття, у чистому полі по своїй добрій волі, спліч головоньку здійміте, козацьке моє молодецьке тіло, в сиру землю поховайте, звіру, птиці, на поталу не давайте. Середульший брат добре дбає, до найстаршого брата словами промовляє Брате мій рідненький, як соколи ясненький, станьмо ми, брате, підождімо. Свої козацькі молодецькі коні припинімо, брата свого найменшого, пішого піхотинця підождімо, хоч мало немного. Версту місця підвезімо. У християнській города підвезімо. Лучче не ми йому брати у чистім полі, У своїй добрій волі спліч головеньку здіймімо, козацьке його молодецьке тіло, в землю сиру поховаємо, звіру птиці на поталу не подаваємо. Що моє ли серце не осмілиться, воїна, моя рука не зніметься, Булатне шабля не сікти рубати. Лучше було, брате, у турецькій бусурменській неволі усім трьом, Помирати чим нам свого брата, пішого піхотинця у великій неволі покидати. Найстарший брат худо дбає, з плеча нагайкою крає, Своєму братові рече, промовляє. Що, як будемо ми, брати свого брата найменшого пішого піхотинця ждати ожидати, Козацькі молодецькі коні обіждати, Буде за нами велика неволя, сильна погоня ганяти. Будуть нас у полон, у гіршу неволю завертати, будуть наше тіло на три часті, сікти рубати. Тонум же ми, браття, тікати, лучше нашому брату, найменшому пішому піхотинцю, У турецькій неволі самому помирати, а ми ли будем, брати тікати, безпечно лісами та байраками гуляти, Склену древа верхи ламати, своєму братові найменшому пішому піхотинцю, На прикмету покидати. Їхали ли ті брати не день, не два, не три, не чотири. Стали ті брати до лісів до байраків доїжджати. Став середульший брат склену древа верхи ламати, своєму братові найменшому пішому піхотинцю на поті дорозі покидати. Став найменший брат доходжати, гірко плакать і ридати. Дрібні сльози проливати, своїх братів споминати. Невже ж моїх братів на світі немає? Невже ж за ними турецька бусурменська, сильна погоня ганяла, у плін, у гіршу неволю завертала, їхні тіла на три часті сікла рубала. Стали ті, брати, за ліса за байраки виїжджати, Стали вони до тихих вод доїжджати. Середульший брат добре дбає, до тих вод доїжджає, до свого брата словами промовляє брате мій рідненький, як соколе ясненький. Що тут же, брати, трави зелені? І води холодні, станьмо, ми, брате, підождімо. Свої козацькі молодецькі коні припінімо. Свого лі брата найменшого, пішого піхотинця, хоч мало немного підождімо, версту міста підвезімо, або нелими йому, брати в чистому полі по своїй добрій волі, спліч головуньку здіймімо, козацьке його молодецьке тіло, у сиру землю поховаймо. Звіру, птиці на поталу не подаваймо. Моє серце не осмілиться, воїна, моя рука не здійметься, Булатна шабля найме сікти рубати, Лучше нашому брату найменшому пішому піхотинцю у турецькій неволі самому помирати. Стали ті два брати за ліса за байраки виїжджати, Стали вони у вольні степи виїжджати, у вольній степи виїжджати, нічого у себе не мати. Середульчий брат добре дбає, на собі єдиний дорогий синій каптан має та й той обриває, своєму братові пішому піхотинцеві на путі дорозі покидає Став найменший брат за ліса за байраки виходжати. Став він дорогі вещі у вічі забачати, став він до їх доходжати, Дорогі прикмети по сирій землі забирати? Ой у своїй руці, брати, к своєму серцю приймати, гірко плакати, ридати, дрібні сльози проливати, своїх братів споминати. Невже ж моїх братів на світі немає? Бо й не об чому їх дорогії вещі по сирій землі валяються. Невже ли за ними турецька бусурменська велика неволя сильну погоню ганяла, У полон у гіршу неволю завертала, їхнє тіло на три часті сікла рубала, а мене найменшого пішого піхотинця по лісам. По байракам на спочивках минала. Став найменший брат до Савур могили доходжати, став либуйний вітер повивати, із козацьких молодецьких йоні валяти, що перше горе без віддя, друге без хліб'я, третє горе братів не догнав. Уже ли мені своїх братів не наганяти, уже ли мені в отцевському дворі не бувати, уже ли мені свого отця неньку у вічі не видати? Наслідував мені господь у турецькій, у бусурменській, у великій неволі на Савур могилі, смертю постраждати. Стало ли сонце намеркати, стали сизокрилі орли налітати, на козацький, на молодецький, на чорний чуб наступати, стали вони злоба очі винімати, християнською кров'ю запивати, Туди зівірі находжали. Коло жовтої кості тіло оббирали, по лісам, по байракам розношали, у сиру землю загрібали, на путі дорозі не покидали. Стали ті два брати до християнських городів доїжджати. Став середульший брат свого старшого брата, правди неправди питати, Що то ми будем, брате, своєму отцю й ненці отвічати. Що в одному ми городі бували, однії листи писали. Що ми свого брата найменшого пішого піхотинця у турецькій неволі покидали? Найстарший брат худо дбає, з плеча нагайкою крає своєму брату слова неприятні, рече, промовляє брате рідненький, як соколе сивенький. Як маємо ми, брате, свого найменшого брата, пішого піхотинця, ждати, ожидати, Буде за нами турецька бусурменська велика неволя, сильна погоня уганяти, Буде наше тіло на три часті сікти рубати, а ще худо брати отцеве імущество, на три часті розділяти. Лучше ли будемо брати, на дві часті паювати, Своєму отцю ненці неправду казати, не в одному ми полку бували, не одному ми пану служили, що ми свого брата найменшого пішого піхотинця дев'ять літ у вічі не видали. Стали ті два брати. До отцевського двору доїжджати, стали отець і матуся із хлібом і сіллю виходжати, стали вони свого найстаршого сина за гостя приймати і за стіл саджати, стали вони про найменшого сина усю правду питати. Став же найстарший син за стіл сідати, Своєму от сюненці неправду казати, Не в одному ми полку бували, не одному ми пану служили, що ми свого брата найменшого за дев'ять літ у вічі не видали. Став середульший брат за стіл сідати, гірко плакать і ридати. Дрібні сльози проливати, став він своєму оцюненці усю правду казати, Що в одному ми полку бували, І одному ми пану служили, І у турецькій бусурменській у тяжкій неволі У городі у Азові пробували, Із города Азова у місті із полону утікали. Тільки ми свого брата найменшого пішого піхотинця у турецькій, у бусурменській великій неволі покидали, стали отець мати, обіди справляти, молебні наймати, стали найстаршого сина із двору ссылати. Стали його обществом, народом до розстрілу випроводжати, Став найстарший брат гірко, плакати ридати, свого брата найменшого пішого піхотинця, споминати. Лучше мені було б тебе, брате, у турецькій, у бусурменській, великій неволі тебе доглядати, а чим мені, брате, між своїм народом. У своїм безрідді смертю постраждати.